Детективи НАБУ проти прокурора. Вищий антикорупційний суд не усунув від справи «Роттердам Плюс» прокурора Віталія Пономаренка, як вимагало антикорупційне бюро. Суддя підтвердив, що він діяв законно, коли закривав справу формули. Відсторонити ж Пономаренка вимагали детективи НАБУ. Йому закидали упередженість та небажання розглядати експертизу приватного фахівця. Висновок детективи намагалися долучити вже після остаточного закриття справи. Прокурор оскаржив поновлення розслідування, бо за 3,5 роки НАБУ так і не довела, що формула розрахунку ціни вугілля завдала державі мільярдних збитків. Якщо буде мені заявлений повторний відвід, то суд, відповідно до чинного законодавства, якщо це будуть такі ж самі підстави, може розглядати це як зловживанням права на відвід і залишити цю заяву без розгляду. Сьогоднішнє рішення для детективів стало їх вироком, тому що, власне кажучи, розписалися в тому, що неефективно мовили саме орган досудового розслідування НАБУ.